Мешканці мікрорайону «Східний-1» розпочали ранок вихідного дня з корисної справи – прибирання своїх дворів та вулиць. І хоча учасників толоки виявилось небагато, обсяг робіт для себе запланували чималий. Ця акція відбувається за ініціативи мешканців мікрорайону «Східний-1», а також при підтримці управляючої компанії «Житлосервіс КР» та депутатів міської районної ради і Міжнародного благодійного фонду «Кривбас». Хочеться подякувати мешканцям і тим депутатам, які підтримали цю акцію – це Арсеєв Юрій Ніколаєвич і Кеуш Анатолій Якович. У рамках соціальної акції «Благоустрій мого району» на бульварі Кірова було прокладено нову пішохідну доріжку. Зроблено це для зручності жителів прилеглих будинків. Саме там люди протоптали імпровізовану дорогу. Олександр, що живе у цьому районі, закликає сусідів і усіх мешканців міста, що не мали змоги долучитися до толоки цими вихідними, зробити це у будь-який інший час. Я приглашаю всіх присоединиться к этой акции и навести порядок возле своих домов, возле своих дворов, для того, чтобы наш город стал лучше, краше и уютнее. Новими соковитими фарбами заграв і дитмайданчик мікрорайону. Відтепер це дитяче містечко відремонтоване і готове приймати маленьких гостей. Це наш район, ми тут живемо, тут живуть наші діти. Хотілося, щоб ця площадка була красивою, щоб вони тут грали. Чтобы было безопасно. Ну, поэтому мы же сегодня всей семьей.